А яку? Так він же ж не на біс. Він... На біса. На біса його. Лицарський хрест. А потім вже підключена. Вийшло кльово. Що, що? Це не мені. А ви ще будете співати? А в мене закінчились пісні. О, надія є. Отак. А можна я скажу два слова, а потім ми обласнемо вас, ще попросимо щось на місце. Звісно, я тільки за. Буквально два слова.